Днями наш ведучий Павло Казарін розповідав вам про аналітичну записку, яка лягла на стіл російського президента на початку лютого 2014 року. Тобто тоді, коли в Києві стояв ще мирний Майдан. Ця записка обґрунтовувала необхідність вторгнення в Україну. А отже, знищення нашої держави ретельно планували, шукали формальні приводи, обґрунтовували з геополітичної та економічної точок зору. Як ми знаємо, Кремль вирішив реалізувати цей план. Але чи вдалося йому досягти бажаних результатів? Якщо спростити, то головними цілями Кремля було захоплення ключових українських територій на сході та півдні країни, заволодіння стратегічними оборонними підприємствами, а також повернення контролю над газотранспортною системою України та збереження ринків збуту свого газу. Тепер розберемо по пунктах. Захоплення територій. Передусім Путіну рекомендували окупувати Крим та Харківську область. Донбас розглядався лише як допоміжний регіон для розхитування антиукраїнських настроїв. Проте на справжній сепаратизм там не розраховували. Мовляв, на Донбасі сильні позиції українських олігархів. Але тут кремлівські аналітики помилились. Регіональні еліти Донбасу спробували шантажувати Київ, підтримуючи сепаратистів. Вони розраховували тримати протести під своїм контролем. Але не вийшло. І Донбас запалав. Помилилися в Москві і щодо Харківщини. Правда, у протилежну сторону. Хоча навесні 2014 року була висока ймовірність втратити Харків, там ситуацію вдалося приборкати. Передусім через те, що харків'яни не підтримали ідеї відокремлення від України. А от у Криму зерна руського міра потрапили у благодатний ґрунт і окупація пройшла досить гладко. Відтак окупація частини України пішла не за планом і не досягла бажаної мети. Не вийшло захопити і ключові військові підприємства України, а це передусім підприємства Харкова. Там виготовляють повністю або частково танки, літаки, двигуни, електрику і багато чого іншого. Путін досі шкодує, що не зміг взяти Харків. Кілька місяців тому він навіть натякнув, що бойовики на Донбасі можуть вдарити саме по Харкову. Але все це були тактичні цілі. Головна ж мета – це збереження енергетичного домінування в Європі. А для цього Кремлю була потрібна труба. Газотранспортна система України. Контроль над українською ГТС, на переконання Москви, дозволив би продавати ще більше газу як в самій Україні, так і у Європі. Це запорука економічного процвітання Росії та збереження режиму Путіна. Проте, якщо до нападу на Україну Росія хоч опосередкована мала вплив на українську ГТС через корумпованих політиків та чиновників, то тепер вона втратила контроль остаточно. Більше того, Україна була найбільшим покупцем газу у Росії. Але тепер ми значно скоротили обсяги споживання російського газу. Напряму паливо у «Газпрому» ми вже не купуємо кілька років. Крім того, політика газового шантажу, з яким стикнулася Україна, примусила європейські країни переглянути свої енергетичні пріоритети і зменшити залежність від «Газпрому». Агресія Кремля проти України призвела до прямо протилежних результатів, на які сподівався Путін. Росія опинилася під санкціями, в міжнародній ізоляції і втратила значну частину ринку збуту своїх енергоносіїв. Але Путін не з тих, хто здатен визнавати свої помилки. А значить, війна триватиме. Ото таке.